Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, і як завжди, у цій порі новини. Для вас працюють Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події на цю годину – далі у випуску. Будівництво на набережній Дніпра призупинили. За це проголосували депутати на сесії міськради. Йдеться про зведення на Перемозі 6 водноспортивної бази Всеукраїнського реабілітаційного спортцентру. Його будівництво викликало обурення місцевих мешканців. Відтак у міськраді вирішили перевірити всі заклади, які розташовані на набережній, а також провести громадські слухання. Якщо люди та забудовники не порозуміються до 19 грудня, то будівництво спортбази скасують, а договір оренди землі розірвуть. Колись планувався рекреаційно-оздоровчий центр на першій Перемозі, але зараз там знаходиться великий ресторан. Тому люди задають логічне запитання, якщо так сталося тоді, чому це не станеться зараз. Плюс 1253 нові випадки ковід зареєстрували за попередню добу на Дніпропетровщині. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В антилідерах за темпами розповсюдження недуги – Дніпро, Кам'янське, Покров, Жовті Води і Кривий Ріг. Зокрема, до лікарні імені Мечникова за попередню добу доправили 30 людей. На ранок 20 жовтня у ковід-відділенні було 196 інфікованих, 29 – у важкому стані в реанімації. У лікарні кажуть, темпи поширення недуги цієї осені втричі перевищують торішні показники. Переважає штам Дельта, який вражає нирки й легені. Чимало пацієнтів доправляють з ураженням легенів до 80%, причому багатьох після тривалого самолікування. Дуже часто пропонують порошки, трави, які нічого спільного з ліками не мають. Люди вірять, купляють на базарах, стараються лікувати себе і своїх близьких. Людей доставляють до нас в дуже важкому стані. Сьогодні вже не видержує апаратура, стає томограф, не встигає остивати. Рентген працює 3-4 рази більше, ніж потрібно. Дніпропетровщина разом з Одеською, Харківською, Запорізькою та Донецькою областями у лідерах в Україні за кількістю виявлених нових заражених за добу. В країні корону діагностували в майже 19 тисяч людей. Ушпиталили понад 5400 пацієнтів. Майже 500 людей померли. Ймовірніше за все, ще 4 регіони почервоніють до кінця тижня. Це прогноз Центру економіки охорони здоров'я. Причина – критична динаміка розповсюдження коронавірусу. Спеціалісти вважають, уже завтра в країні кількість інфікованих за добу може перетнути позначку у 20,5 тисяч. Список червоної карантинної зони можуть поповнити Житомирщина, Луганщина, Сумщина та Харківщина. Наразі червоні 5 областей – Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Одеська та Херсонська. Україна поки в зеленому списку ЄС. Про це повідомив речник МЗС Олег Ніколенко у Фейсбук. Але якщо ситуація з поширенням коронавірусу змінюватиметься і надалі, Євросоюз виключить нас із списку країн, громадяни яких можуть їздити в Єврозону. Проте епідситуація погіршується не тільки в Україні. Тому за останні тижні зелений перелік істотно скоротився. Однак причин для занепокоєння немає, кажуть у МЗС. Виключення із зеленого списку не скасовує безвіз, а тільки вводить тимчасові обмеження на подорожі. Уся актуальна інформація про умови в'їзду до різних країн світу на інтерактивній карті відомства. Вона оновлюється в режимі реального часу. Топ-медцентр – центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Кам'янського увійшов до двадцятки кращих закладів первинки України. Це перша всеукраїнська відзнака Public Health Awards, яку започаткувала громадська організація «Медичні лідери». У першому центрі первинки Кам'янського обслуговуються 63 тисячі пацієнтів. 2 роки там працювали над покращенням клієнтського сервісу, створили зручний контактний центр, відремонтували приміщення, подбали про доступність для людей з інвалідністю. Саме за цими критеріями оцінювали конкурсантів. Участь у конкурсі взяли 200 українських закладів первинної меддопомоги і сотня вторинної. Серед учасників були і приватні медзаклади. Вже намітили собі нові заходи. Ми намагаємось не зупинятися на досягненому і будемо надалі заохочувати наших пацієнтів почувати себе краще в нашому закладі.
Смертельна автотроща на вулиці Курсанській Самарського району Дніпра. Попередня причина трагедії – водій БМВ не впорався з керуванням, автівка перекинулася і врізалася у вантажівку, припарковану на узбіччі. У легковику був і пасажир, він помер на місці. Його тіло з пошкодженої автівки за допомогою спеціального обладнання діставали рятувальники. Кермувальника ушпиталили. У чоловіка тільки легкі ушкодження, наразі поліціянти встановлюють деталі ДТП. Де лелека водиться, там щастя родиться. Про цих птахів ходить чимало легенд, ба більше, лелека вважається традиційним символом України. Протягом останніх 8 років, щоб убезпечити лелечі гнізда, енергетики по всій країні встановлюють платформи. Завдяки ним підіймають домівки птахів подалі від дротів. На Дніпропетровщині у жовтні планують оновити понад 100 лелечих гнізд. До цього процесу долучилися й журналісти відкритого. Коло домівки однієї з лелечих сімей тепер майорітиме емблема телеканалу. Є повір'я, що більше лелек проживає у селі, то більше тут щасливих людей. Жителі Писарівки згадують, лелеки гніздяться в них ще з 1946-го. По традиціям писарян розповідають, що лелеки завжди прилітають 1 квітня, а відлітають десь 28 вересня. Це дата, вже вона підтверджена. Ми кожного року традиційно вже з дітьми ходимо до лелечого гнізда. Звичайно ж, весна, тепло, прилетіли лелеки, зразу відчувається щось краще, сподіваємося на зміни на краще. Першу лелечу домівку убезпечують на польовій. Енергетики кажуть, алгоритм вже відпрацьований. Спочатку вимкнути електропостачання. Далі за допомогою автокрану зняти старе гніздо. Після цього на електроопору встановлюють подовжувач. У підмогу юні натуралісти. У любителів природи в арсеналі вже є відороботи на тему захисту лелек та довкілля. Цього разу юнати долучаються наживо. У металевий каркас вплітають гнучку лозу. Пояснюють, аби навесні лелеки впізнали домівку. Ми раніше спостерігали за ними, тепер ми вирішили їм допомогти, що на даний момент ці лелеки покидають свої гніздівля. І для того, щоб птахам покращити період адаптації, зайняти нове гніздо, ми разом з учнями відтворюємо їхній природній стан гнізда, намагаємося. Оновлене гніздо з металевим каркасом піднімають краном на подовжену електроопору. Інженери кажуть, переносять гнізда лелек, щоб птахів не вражало струмом, а в людей не було перебоїв зі світлом через пернатих. Конструкція платформи, додають, міцна, щоб утримувати гнізда. Загалом по Синельниківському об'єднаному РЕМ у нас перенесено на платформи більше 20 гнізд білого лелеки. Це 6 у Покровському районі, 10 у Васильківському районі та 6 у Синельниківському районі. Другу лелечу домівку оновили за таким же принципом. А тільки одна деталь вирізнятиме пташине гніздо з-поміж інших. За майже 100 кілометрів від Дніпра у селі Писарівка Павлоградського району за лічені хвилини з'явиться іменне лелече гніздо відкритого. Поки птахи ніжаться у теплих краях, інженери встигли оновити їхню домівку. А ми зараз додамо останній штрих. З цього моменту відкритий опікується захисною платформою та гніздом лелек по вулиці Садовій в селі Писарівка. А подружжя Людмила та Іван опікуються лелекою, що ще навесні випав з гнізда. Згадують, тоді йшов дощ, побачили птаха випадково. Йому було декілька днів від народження. Поки він маленький був, я косточки вибирала йому з риби, щоб не попало нічого. А ще зима, не знаємо, куди його. Риба перестає вже ловитись і не знаємо, куди його дівати. Буся, так назвали птаха господарі, злетіти не може. Ймовірно, у нього пошкоджені нога та крило. Тож, коли у вересні лелеки відлітали у вирій, у Бусі не вийшло. Перед тим, як улітати, стая прилетіла села до нас, там багато було, штук 30. І кружляли над ним, кружляли, і так, зараз буду плакати, бо жалко не було. Молодого лелеку мають передати в один з парків України. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал відкритий. Це була остання інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими.